Вітаю глядачів на АТВ. З 28 вересня по 7 жовтня на Сумщині проходили навчання бригад територіальної оборони під керівництвом оперативного командування «Північ». І на цю тему ми сьогодні говоримо в нашій студії. Іван Семенович Боршош, заступник голови Сумської облдержадміністрації, буде говорити на цю тему. Іване Семеновичу, я вас вітаю. Отже, 4 роки тривають бойові дії в Україні, і в кожній області має бути свій підрозділ територіальної оборони. І має бути відпрацьована бездоганна, як на мене, на жіночий погляд, бездоганна взаємодія Збройних сил України і місцевих загонів тероборони. Чи для цього були створені ці загони, коли вони були створені, і про ці навчання розкажіть, чому було прийнято рішення проводити їх саме на Сумщині в оці строки? Дякую. Насправді у нас в області не тільки загони територіальної оборони. На сьогоднішній день це не є секретом. У нас 27 тисяч, з копійками, 27 тисяч людей, котрі тримають зброю. Це підрозділи Національної гвардії, Збройних сил України, підрозділи Служби безпеки України, прикордонні загони і так далі, і так далі. Це цифра достатньо висока, достатньо потужна, і вона зараз відповідає вимогам сучасності. Якщо говорити щиро, то в 2014 році у нас було 3 тисячі таких людей. Це катастрофічно мало, враховуючи наш прикордонний статус. Тому сьогодні 27, звичайно, сьогодні 27 тисяч, це не остання цифра. Знову ж таки, 2080 резервістів, які вже стали зараз підрозділом, про який ми сьогодні говорили, територіальної оборони, власне, вже ми доходимо до 30 тисяч. І знову ж таки, це не крайня точка. Ми збільшуємо, намагаємося збільшувати, і сподіваюся, що в цьому році також буде збільшення ще наших підрозділів 27-ї артбригади в кількості до 1000 осіб. Тому, в принципі, ми маємо достатньо потужний арсенал і зброї, і засобів, і думаю, що це позитивно вплине не тільки на безпеку, а ще й на соціально-економічне становище в нашій області. Коли говорять спеціалісти, що Сумщина, власне, не так стратегічно важлива для Росії, але все-таки оцієї кількості зброї і навчених людей це достатньо? В разі, припустимо, не дай Боже, звичайно, в разі якогось там нападу чи спроби нападу? Тут, знаєте, ніхто не може спрогнозувати, якими силами і засобами буде атакувати ймовірний противник, тому говорити, чи достатньо, чи ні, це неправильно. Але те, що треба тримати в тонусі, власне, тримати такі загони тероборони, вони є у всіх розвинених країнах. І сьогодні Сумщина показала, що у нас такий мотивований народ, у нас 100% подано і 7% було запасу ще людей. Це неймовірний результат, відзначений командувачем Сухопутних військ України. Є багато про що говорити, поки що підсумки не підведені, але тим не менше до 60 осіб – це сільські селищні голови, які безпосередньо брали участь 11 днів районних державних адміністрацій. Я особисто також там працював і думаю, що головне те, що ми перед цими навчаннями провели одноденні навчання з керівниками підприємств, установ, організацій в районах. Люди побачили, відчули, зрозуміли, побували на полігоні, постріляли, кинули гранату і прийнялися цією ідеєю. І тому це перший позитив, бо дали людей, не аби просто для кількості, а справді тих людей, яким ти довіряєш, бо було проведено теоретичну частину і зрозуміло, що ці особи, які зголосилися бути тепер вже оперативним резервом, вони будуть захищати свою домівку, село, район, область. Відповідно, ти повинен довіряти цим людям. Це перша частина. Друга, також позитивна сторона, що окрім Міністерства оборони, всі підприємці, жоден не відмовив, тобто десь були поліпшені пайки, було нормальне харчування, це також, я вважаю, позитивний момент. І третє, що, дякувати Богу, у нас не було ні одного надзвичайної події, жодної не було. В порівнянні в Чернігові там було 4 летальних випадки. Це трагічно, це ненормально. Навчання там були перед нашим регіоном? Так, вони були перед нами. Ага, Іван Семенович, а от скажіть, ви там були безпосередньо, наскільки дійсно умови цих навчань були наближені до польових, до військових, чи чи дійсно люди були зайняті оцими військовими навчаннями, а не просто там сиділи в палатках, чи не знали, куди себе подіти, чи там фарбували траву, як, знаєте, модно у фільмах показувати? Звичайно, мені тут цікаво в тому, що крім оперативного командування «Північ» і, відповідно, частина резервістів, були представники з 4 областей військові, які, власне, там кращі були десантники, кращі мінери, кращі лікарі. І тому, крім контролю безпосередньо Міністерства оборони, були 4 такі служби. І, звичайно, що це також давало свою мотивацію. Тобто були навчання наднасиченими, мені здається. Розпочинався день з 6 ранку шикування і десь завершався, 19-20 година.
достатньо втомлені хлопці лягали спати одразу, тобто якихось там ексцесів, моментів не було. Ну і дійсно цікаво, дійсно солідно, бо знову ж таки навчали кращі з кращих. Угу. Чоловіча робота захищати країну. А скажіть, от ви безпосередньо за своїми посадовими обов'язками завжди займаєтесь проблемами призовників, да? От чому на навчання люди йшли з охотою, а з призовниками завжди виникають проблеми? От то хлопці чи не хочуть, чи відмовляються, чи виїжджають. От можна якось пояснити це? Ну, логіка в цьому, по-перше, це проблема всієї держави. І я бачу тут декілька проблемних питань. Перше, така установлена традиція. Починаючи з 92-93 років, стало нецікаво, не солідно, не престижно бути призовником, відповідно, там проходити службу в лавах Збройних сил України. Ця політика проводилася поступово, це таки 25 років даремно не прийшло, і люди вже звикли до того, що там не потрібно бути, і це, ну так. Тобто, зараз там міняється ситуація? Ситуація зміна докорінно, починаючи з того, що людина зараз без військової кафедри або без служби в ЗСУ не має там, ну, практично великих шансів працювати в державних установах, організаціях. Другий момент, уже сьогодні, скажімо так, це престижно, це подобається хлопцям, носити погони, захищати державу. Ну і третє, все-таки політика держави змінилася, і сьогодні ми мотивуємо, і раз, а з другого боку ми вимагаємо, бо це все-таки, це наш закон, це конституція, і обороняти державу повинні всі, незалежно від соціального статусу, там місця роботи і так далі. Тому, безумовно, ми над цим працюємо. До речі, хочу сказати, що Сумська область ні разу не було, щоб вона зривала цей план. Так важко, так, ну, от зараз складно. Починається вже нова осіння кампанія з призову. Вона вже триває, ми вже через 4 дні подаємо перших 35 чоловік, і так буде кожного дня, 34-35 на день. Угу. Ну, військові навчання, коли готувались ще наші військові до їх проведення, говорили про те, що Збройні сили України забезпечують повністю їх проведення. Але я знаю, що були залучені і фінанси, і матеріальні ресурси, і люди, власне, з нашої області. От наскільки співставити можна? Дійсно, Збройні сили України виконали свою, таку, скажімо, фінансову частину забезпечення цих навчань? Чи все-таки більше нам довелось? Справа в тому, що є закон про територіальну оборону, і там частина 2 статті 16 передбачає, що органи місцевого самоврядування та виконавчої влади забезпечують матеріально-технічну основу цих батальйонів. Адже батальйони і, відповідно, бригада наша 117-та територіальної оборони, вона розташована на території області і завдання виконує по охороні державного кордону та виконання інших завдань на території області. Відтак, головою територіальної оборони є голова обласної державної адміністрації, а на місцях міський голова, сільський, селищний, голова районної адміністрації. Матеріально-технічне забезпечення – це намети великі, транспортне забезпечення, допомога в харчуванні, тобто додаткове харчування. Це все було виконано з боку місцевих адміністрацій. Фінансова підтримка, лісгосп, як завжди, допомагав там деревом і виробами з дерева. Все інше забезпечило Міністерство оборони і дуже приємно вразило, що, наприклад, по набоям був безліміт, тобто могли там двічі, тричі тренуватися, а не як раніше, 5 патронів, і тобто людина майже не відчувала, що це було. Це, ну, перший плюс, другий, дійсно, дисципліна, повага, і останнє якось також приємно вразило, що, як мені здається, ще процес іде, але жодний резервіст, який там був без порушень і так далі, не був позбавлений там винагороди, грамоти і так далі. Ну і плюс, знову ж таки, Міністерство оборони компенсувало робочий час, тобто зарплату вони, підприємство отримує компенсацію за те, що не було працівника на місці. Начебто справедливо і нормально. Чудово. От ви особисто маєте відзнаку за сприяння Збройним силам України і за сприяння Національній гвардії. Ви багато буваєте в зоні проведення антитерористичної операції, як зараз об'єднані... Операція об'єднаних сил. Операція об'єднаних сил, да. І в цьому році введений такий, ну, скажімо, святковий день, День бійця територіальної оборони. 14 жовтня на Покрову, це День козацтва і День, власне, захисника вітчизни. Чи були нагороди от в зв'язку з цим усім за підсумками навчань? І взагалі, як оцінили їх проведення на Сумщині представники оперативного командування «Північ»? Нагороди ще будуть, так як згідно з положеннями в Збройних силах 10 днів дається на підбиття підсумків. На даний момент це все триває, вони фінансове забезпечення закривають, тобто зараз повертають гроші тим особам, які з основного місця роботи відкомендувалися. Десь після 15 жовтня будуть відзнаки, наскільки я знаю, їх достатньо багато. І наша задача зараз, щоб нікого не забути, щоб всі, хто цього заслуговує, отримав відповідні нагороди. Що стосується Дня захисника України, також цікавий заход, і вони будуть іти синхронно в усіх містах обласного значення Сумщини і, відповідно, в усіх містах обласного значення України.
буде синхронне включення параду, буде парад. У нас на площі Незалежності початок заходів, ну, починається традиційно з покладання квітів, як ми вже завжди робимо, це і учасникам так званої антитерористичної операції, і учасникам війни 41-45 років, потім початок о 9:30 на площі Незалежності. Там буде парад військової техніки, буде парад представників сил і засобів, які в нас є, це і прикордонники, і Нацгвардія, і Міністерство оборони, і кадети. Тобто буде такий невеличкий парад, буде вручення нагород до цієї дати, святкова каша, огляд зброї. Тобто все, ну, традиційно те, що пов'язане з... Ми вже зараз анонсували, щоб люди прийшли і подивились, да? Так, буде на цікаво наші... і весело. Велика концертна програма також після цього буде. Івана Семеновича, прикра подія сталася 9 жовтня знову в Україні. Це вже за останні 10 років шостий випадок, коли от на Чернігівщині тепер сусіди наші, там вибухи на військових складах боєприпасів. Наскільки серйозна ситуація у зв'язку з цим? Якісь заходи у нас вживаються зараз? Безумовно, вже вчора була проведена засідання Ради оборони Сумської області, заслухано керівників підрозділів, які мають певне озброєння і, ну, стан зараз їхнього зберігання. Прийнято рішення, на наступну сесію буде також фінансова підтримка цих підрозділів. У нас є декілька точок області, які схожі, скажімо, за наявністю озброєння. Тим не менше, за інформацією керівництва, звичайно, ніхто не може гарантувати, бо визначено сьогодні, що це буде диверсійний акт, відповідно, до цього треба готуватися. Наша, ну, основна задача – це перше – посилено пости, а друге – змінено систему відеонагляду. Вона зараз сучасна система з камерами, які не бояться морозу там, тобто вони будуть працювати в цілодобовому режимі, але в якісному форматі. Це те, що буде, що вже придбано. І зараз ще два пункти пропуска на територію одного з таких об'єктів. Вони будуть обновлені новітньої техніки. Тобто там буде на тротил, там якийсь там, тобто будуть, ну, навчені собаки вже є, але зараз такі, ну, от є така продукція, якась не наша. Я не готовий, на жаль, і не маю права про це говорити, всі нюанси. Але зараз вже визначають, навіть хто з собою може пронести те, що може там спричинити вибух там, чи ще якісь моменти. Це перша сторона. І друга сторона — це те, що ще у квітні ми проводили навчання в цьому районі, це Ахтирський район. Якраз, ну, модель була така, що там диверсійний прохід, і відповідно... Тобто моделювали ці ситуації, да? От було задіяно близько 900 осіб за рівнем уражності там до 5 кілометрів, це якщо буде максимальний вибух. Відповідно, всі сили спрацювали, відпрацьовували від'їзд, вивіз, по першу чергу, дітей, хворих, інвалідів і так далі, потім піший відхід. Відстань 5 кілометрів не така велика, тобто тут легше, знову ж таки... Географічна приналежність цього району, там є зручність пішки переходити поля там і так далі. Все відпрацьовано, люди знають, чим їм займатися, що робити в такому випадку. Дай Боже, щоб такого не сталося, але, ну, от ми як так сталося, що саме в цьому районі ми вже також проводили. У нас за планом ще 9 районів, 9 вже ми пройшли з такими навчаннями, тому крайній був Краснопільський 2 тижні тому. В принципі, люди готові, люди знають, що це таке. Краще навчатися, ніж насправді, щоб це було. Так, краще попередити, ніж потім ліквідувати наслідки. Дуже дякую за вашу змістовну розповідь. Вашій особі привітаю всіх військових і всіх чоловіків із Днем захисника України. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про таку безпекову ситуацію на Сумщині, про проведення навчань підрозділів територіальної оборони. В нашій студії працював Іван Боршаш, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу, миру всім. І залишайтесь на телеканалі АТВ.